Вітаю, друзі. Здатність людини бачити недоліки у когось, але не бачити їх у себе, узагальнено і формалізовано в одному відомому прислів'ї про скалку і колоду. Більшість людей бачать скалку в чужому оці, але не бачать колоди у своєму оці. І ось сьогодні я хочу поговорити про дуже загрозливу тенденцію в українському суспільстві – бачити пороки і вади в стані ворога всередині російського народу, але не бачити висхідного тренду аморальності всередині українського суспільства. Після 24 лютого ми не раз апелювали до етики росіян. Спочатку ми вимагали від руського народу, щоб вони вийшли на акції протесту через незгоду з агресивною політикою Кремля. Потім після Бучі і Ірпіня ми закликали росіян визнати факти військових злочинів, засудити геноцид Кремля проти українців. Потім ми вимагали реагувати росіян на злочини в Маріуполі, там, в Ізюмі. Після цієї часткової мобілізації ми теж сподівалися на прояви моралі серед родичів оцих частково мобілізованих. Потім ми почали помічати, що руський народ, який виїхав в Західну Європу, в Казахстан, чи там в Киргизію, чи в Грузію, також ніяк не протестує. Хоча, а ось в Західній Європі, явно їм ніхто не заважає в Берліні виходити на акції протесту і висловлювати свою позицію. І от відсутність цієї реакції дає підстави нам звинувачувати росіян в аморальності. Але ми не бачимо дуже загрозливого аморального тренду у нас всередині нашого суспільства. У мене в фейсбучних друзях є кілька людей, медиків і педагогів, які донині знаходяться у стані суду з своїм керівництвом шкіл чи лікарень. І ось сьогодні на фейсбучній сторінці я побачив фотографії молодої мами, трьох дітей, яка відзначила такий сумний, я не знаю, чи це річницю, чи це роковини сумні, роковини чи сумну річницю судових процесів з владою, ви вдумайтеся. Людину відсторонили від роботи і поновили тільки на період воєнного стану. А вчителька вимагає скасувати цю ганебну заборону, вважає, що порушено її конституційні права. Більше того, вона чітко пояснює, що там кілька місяців чи майже півроку вона не отримала заробітну плату, і її діти, не можу сказати, щоб не доїдали, але не доотримували того, що вони мали отримувати. Це з огляду на взагалі там заробітні плати у педагогів. І що ми бачимо, про що говорить ця вчителька? Я, до речі, хочу з нею якось, що складеться, записати інтерв'ю по скайпу. Проти неї об'єдналися, ви вдумайте, йде війна, ми воюємо з ворогом, з Російською Федерацією, звинувачуємо їх у аморальності. І оці люди, які звинувачують росіян в аморальності, об'єдналися навколо адміністрації школи, в якій вони працюють, це ж колектив вчителів, і цькують оцю вчительку, яка пішла проти течії, яка не захотіла щеплюватися. А це ж, говорить про, я не знаю, не просто про дикунство, це говорить про якість наших людей, педагогів, і ці люди вчать наших дітей. Вони не бачать в цьому нічого поганого, що людину позбавили засобів для існування. Мова не йде ніякі там про права і свободи навіть, хоча вчителі мали бачити такі категорії, такі порушення. Мова йде про засоби для існування. Засуджувати росіян в аморальності можна,
Але цькувати вчительку і ставати пліч-о-пліч з адміністрацією школи, яка позбавляє засобів існування колегу, причому абсолютно ні за що, то цього наші люди не можуть помітити і бачити. І ми часто задаємо питання, а якою ми бачимо нашу перемогу. От я, наприклад, бачив перемогу – це притягнення до відповідальності тих людей, хто цю травлю влаштували і цькування вчителів. Не просто там порушували права і свободи, а позбавляли людей засобів для існування. Це мораль. Ну, звичайно, мораль. Але це етичний бік проблеми. Я ще підняв питання інтелектуальних проблем. Тобто, це не перший день пандемії чи ще щось. Тобто, в принципі, всім зрозуміло і очевидно, що всі ці імунобіологічні препарати не мають ніякого відношення ні до епідеміологічної безпеки. Вони, в принципі, ці люди, які не щеплені, не загрожують здоров'ю. Мова йде навіть не про стадний чи колективний імунітет. Ну, тобто це очевидні речі. Люди, які вчать, педагоги, які вчать дітей, не мають інтелектуальних здібностей побачити очевидних і простих речей. Тобто тут і про етику є що сказати. Вона відсутня у кого, у педагогів. Так само відсутні інтелектуальні здібності. І в цьому немає нічого дивного, тому що, як мені казали, освітяни правильні освітяни, що якщо протестувати по шкільній програмі ЗНО, педагогів особливо, там, та навіть не тільки в сільських, а й в районних школах, і в міських школах, то частина з них не пройде мінімально необхідний бал. Раніше він був 120, якщо я не помиляюся. Тобто не можуть набрати 120 балів. Ну, цифру я запам'ятав, що вони не можуть з 200-120. Учні більше набирають. Учні набирають 170, 150, хтось 195. А педагоги у нас от навіть такого не можуть набрати. І, як я бачу, ще раз звертаюсь до нашої перемоги. Як я бачу нашу перемогу, це усунення повне аморальних людей з усіх державних посад, тупих, обмежених, нездатних інтелектуально людей і засудження, звичайно, посадовців за злочини. Так я бачу нашу перемогу. Ось такі, на жаль, у нас справи. Дуже зручно засуджувати в аморальності ворога і бачити, що вони якби роблять абсолютно справедливо, тому що це людина відчуває на собі бомбардування. А те, що вони роблять з іншими, своїми ж колегами, так росіян ще можна зрозуміти, тому що ми для них вороги, ми хохли, яких треба знищити і вбити. Але вибачте, мова ж йде про своїх співвітчизників. Така ситуація, такий вийшов сьогодні невеличкий, коротенький, але я вважаю, дуже актуальний блог. До побачення. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.